Добрий день. Я одразу запущу презентацію. У нас сьогодні з деякими учасниками буде вже друга зустріч. Перший семінар був на тему, як складати правильно або неправильно, ну, принаймні правильніше, ніж раніше. Грантові аплікації. Сьогодні більше інформації щодо фандрейзингу, тобто де брати інформацію про конкурси, де шукати джерела, тому що, в принципі, минулого разу, мабуть, про це було і найбільше запитань від учасників. Тому сьогоднішня зустріч буде повністю присвячена можливостям пошуку донорів, можливостям заробляти і брати десь ресурси для того, щоб реалізувати проекти. Декілька слів про мене представлюсь для тих, хто вперше чує мене і про мене. Я керівник проектного відділу в Поліському національному університеті, також голова громадської організації. Маю вже близько 15 років професійного досвіду, з яких 10 років це тренерська робота, аудиторська, і останні 5 років я працюю у сфері проектного менеджменту, залучена до багатьох комісій, комітетів, організацій, які пов'язані з реалізацією проєктів. Тому, в принципі, маю підстави говорити, що те, що я розповідаю, це не лише теорія, а практика теж. Так, ми сьогодні говоримо про фандрейзінг. Ну, суто етимологія слова фанс, ресурси, рейс піднімати, тобто будемо піднімати гроші своєрідним чином. Що ж таке фандрейзінг, якщо брати літературне визначення – це залучення ресурсів, тобто пошук шляхів для того, щоб реалізувати певну активність або підтримати свою організацію. Причому мова йде не завжди тільки про фінансові ресурси, це можуть бути навіть ресурси часу, інтелектуальні. В сучасних умовах дуже багато різних шляхів є для того, щоб реалізувати проекти. В широкому ж розумінні це взагалі вирішення соціально значущих задач, тобто не обов'язково пов'язаних з вашою організацією чи з вашою персоною. Про що ми будемо сьогодні говорити більш детально? Ми, мабуть, знову ж таки побудуємо зустріч так само, як минулого разу, десь хвилин 45-40 по суті, і останні 15-20 хвилин, як буде виходити питання-відповіді. Про що я хотіла б сьогодні поговорити і на що звернути увагу? Класифікація донорів за різними ознаками, далі безпосередньо інформаційні ресурси, де брати інформацію про джерела фінансування, потім деякі акценти саме сучасні, тобто залучення фінансування за допомогою альтернативних стратегій, таких як, наприклад, принцип рівний рівному, або те, що називають peer-to-peer fundraising чи friend-raising. І інші деякі тренди сучасних фандрейзингових компаній, які пов'язані з цифровізацією, розвитком інформаційних технологій. Ну і завершимо декілька слів, приділимо увагу тому, як зробити пошук ресурсів не випадковою діяльністю, а системним якимось явищем у вашій професійній діяльності. Ну, принаймні, як до цього наблизитись. Ось такий план. Ну і поїхали. Почнемо з донорів і взагалі ресурсів і можливостей отримання фондів, да, для ваших проєктів. Ну, тут така дуже зараз перед вами на слайді схема. Це так, як це приблизно лягає в мене в голові. Тут і кольори, і розміри цих сфер мають значення. Тобто, чим більша сфера, тим більше на сьогоднішній день частка такого способу ресурсів, залученого до сучасних проектних організацій. Тобто більше всього долю займають от гранти, саме фінансування під грантові проекти, але
Є можливості заробляти тим також, щоб надавати якісь певні експертні послуги, готувати якусь інформаційну базу, проводити тренінги. Це також можливості залучити ресурси для вас персонально, як фізичної особи, і для юридичної особи також. Єдине, що тут будуть йти далі мова про те, як правильно оформити надходження цих ресурсів, тому що деякі організації, наприклад, як NGO, вони є неприбутковими, і не все можна безпосередньо проводити там через якісь операції купівлі-продажу. Але то вже питання техніки і бухгалтерського обліку, але по суті сам ресурс надходження, як такий, має місце бути, його не можна відкидати. Далі є можливості виконання якихось соціально значимих послуг, участі у певних цільових програмах місцевого бюджету, це також варіант залучення ресурсів. Потім безпосередньо робота з меценатами, тобто ми звертаємось до приватних фондів, до бізнесових структур. Зараз дуже багато корпорацій в межах програм соціальної відповідальності можуть віддавати велику частку своїх коштів на ваш розвиток. Потім таке джерело, як фандрейзинг, тобто залучення ресурсів серед своїх, так би мовити. Я про це буду говорити трошки пізніше, тому зараз більш детально не зупиняюсь. Ну і членські внески, тобто навіть такий варіант, якщо мова йде про організацію, а не про індивідуума, ви можете створити власний якийсь робочий фонд операційний навіть таким способом. Ну, вигідніше, звичайно, працювати з кимось, тому що волонтерство – це добре, але будь-яка реалізація проєктів має комерційну складову також, і незважаючи на те, що ми всі прямуємо до сталого розвитку, до реалізації гуманітарних соціальних цілей, але коли економіка розвивається, це теж непогано. Тому звернемо увагу зараз по грантам, по донорам. В першу чергу, донори – це будь-хто, в принципі, хто може надати вам кошти і, або ресурси різного віду на цілі, що ви запланували собі. Тобто це можуть бути і міжнародні організації, і державні урядові структури, і NGO, і комерційний сектор, і приватні особи навіть, ті ж самі меценати, яких ми згадували. Тобто мережа таких організацій і осіб, в принципі, досить велика і впливова, щоб якось трошечки це впорядкувати. Можна їх класифікувати наступним чином, що за сферою інтересів можуть бути вузькоспеціалізовані або універсальні. Ну, вузькоспеціалізований, наприклад, там глобальний екологічний фонд. Тобто зрозуміло, що вони займаються суто екологічною проблематикою, або там фонд підтримки жінок. Тобто вони реалізують більш за все гендерні ініціативи. Є такі організації, як той сам Світовий банк, там про ООН, у них тематика досить широка. Тобто в такому контексті можна розподіляти. Далі можуть бути за територіальною приналежністю рівень, просто на якому працюють організації, регіональні, національні, міжнародні. Ну і саме цікава і саме широка і складна класифікація – це за джерелом надходження капіталу. Тут є таких 5 груп умовних – міждержавні організації, урядові донори, суспільні, приватні і корпоративні. Ну і трошечки детальніше про кожну групу. Так. Зараз, секундочку. Міждержавні організації. Це ООН, про ООН, про які я сьогодні вже згадувала. Фонд глобальний екологічний, Рада Європи, наприклад, Світовий банк, Міжнародний банк реконструкції і розвитку. Тобто це структури наднаціонального рівня, які, як правило, в більшості спеціалізуються на різній тематиці, працюють у різних сферах, і вони не обмежуються якоюсь однією темою. Тому працюють на постійній основі, це навіть не разове якесь періодичне оголошення того чи іншого конкурсу, а фактично ви для себе кожного місяця можете знайти певну пропозицію від них, до якої ви можете приєднатися. Урядові донори – це
підтримка організацій через структури, що створюються на базі урядових організацій різних країн. Наприклад, Агентство США з міжнародного розвитку USAID, там, посольства в різних країн, там, Німеччини, Нідерландів в нашій країні, Фінляндії. Це британські ради різноманітні, це швейцарське бюро співробітництва в Україні. Тобто таких організацій, навіть от ті, що ви зараз бачите на слайді, це ну, такий просто для прикладу умовний досить список самих поширених. Це не вичерпні все списки, ви бачите, тому що таких організацій насправді дуже багато. Можна по кількості країн навіть зорієнтуватися, просто яка кількість структур може працювати. Тобто всі ці організації також мають своє фінансування, свої програми і плани розвитку, і вони готові підтримувати абсолютно різні категорії населення. Тобто проекти можуть бути різного роду і для фізичних і юридичних осіб, вони готові надавати їх також під різну тематику. Суспільні донори – це так звані public funds. Кошти різних, наприклад, політичних партій або там, якихось професійних спілок чи інших міжнародних якихось публічних організацій, вони готові надавати свої ресурси для реалізації проєктів як і узкоспеціалізованих, так і систематичних. Наприклад, фонд Конрада Аденауера, фонд імені Фрідриха Еберта, фонд Наумана, глобальний фонд для жінок, який вже сьогодні також згадувався. Українські деякі фонди, наприклад, такі як «Відкрий Україну» або там благодійний фонд «Україна 3000», тобто також їх досить велика кількість. І далі ми переходимо до приватних і корпоративних донорів. Приватні – це засновані безпосередньо однією особою, ну або там наглядовою радою якоїсь організації. То частіше за все фінанси належать там безпосередньо одному якомусь меценату або якійсь бізнесовій структурі. Наприклад, самі такі поширені, відомі, популярні донори, які працюють в Україні, це фонд Рокфеллера, фонд Чарльза Стюарта Мота. Серед корпоративних донорів компанія Monsanto, наприклад, працює. Компанія Intercultural Innovation Award, ну і так далі. Ось такий перелік, до речі, спеціально для резидентів ноосфери, тому що це донори, які займаються безпосередньо соціальним підприємництвом, соціальними інноваціями. В цьому переліку ви можете теж знайти якісь певні організації, які будуть цікаві для вас, які будуть готові працювати з вами, якщо ви їм запропонуєте цікаву ідею. Наприклад, венчурних багато дуже тут фондів. Bridges Ventures, Common Capital, Good Capital, ну і так далі. Я просто не хочу перечитувати, витрачати час, не ваш, не мій, краще заглибитись потім по функціоналу пошукових ресурсів. Хто захоче, той з цим переліком ознайомиться. В принципі, як працює звичайний сьорфінг? Ми просто можемо відкривати сайт кожної з цієї організації і шукати пропозиції, яка вона надає. І, в принципі, через деякий час ви будете мати певну картинку того, з ким ви хочете працювати, на яких умовах. Тому що буде надаватися кожною з такої організації певна application або call для оголошення конкурсу. Якщо ви ознайомитесь з умовами, ми про це минулого разу говорили, ви будете розуміти, чи ви підпадаєте під таку програму, можете себе презентувати як потенційного контрагента і партнера для цих організацій, тому що ну, кожен буде працювати або з фізичною особою, або з юридичною, або буде задавати тематику, період, суми. Тобто всі оці умови, якщо ви перевірите, ви далі просто будете вже їх адекватно порівнювати з своїми можливостями і розуміти, з ким саме вам потрібно працювати. Тому що зараз говорити про якісь певні фокуси достатньо важко, тому що ми не маємо ну, предмета самої тематики проєкту.
Але загальну картинку, в принципі, після нашої зустрічі, я сподіваюся, що ви будете мати. Далі їдемо по нашому плану інформаційні ресурси для пошуку джерел фінансування. Як я вже говорила, можна заглиблюватись на сторінки всіх оцих структур, що пропонуються. Є досить багато зараз збірників, посібників для грантрайтерів, де така база донорів надається прямо одразу з клікабельними посиланнями в PDF-документах. Тобто зорієнтуватися в таких переліках можна досить легко і знайти, отримати доступ для них. Потім дуже багато агенцій місцевого розвитку в різних регіонах також роблять такі підбірки джерел і донорів. Можна заходити на їх сайти і шукати цю інформацію для того, щоб просто не агрегувати, не вбивати в пошук назву кожної організації окремо, а щоб ви мали загальний їх перелік. Якщо не працювати таким чином, а працювати безпосередньо ще простіше, для нашої з вами зручності створено наразі дуже багато агрегаторів, які збирають інформацію про різні гранти, і ви їх можете знайти в одному місці, не заглиблюючись на сторінки організацій донорів. Наприклад, один із таких самих популярних наразі ресурсів в Україні – це платформа «Гурт». Я про неї минулого разу вже згадувала. Ось так виглядає функціонал цього сайту. Якщо ви перейдете на вкладку «Гроші», наприклад, ви побачите там перелік актуальних конкурсів, грантових програм. Якщо вас щось інше цікавить, наприклад, можливості навчання, підвищення кваліфікації, тут все це теж є. Але якщо ми вже говоримо про гранти, то значить нас буде цікавити вкладка «Гроші». Так буде виглядати далі перелік конкурсів, і просто ви безпосередньо вже по кожному переходите, шукаєте інформацію, яка вас цікавить. До речі, на гурті є також перелік донорських організацій. Ви можете їх там знайти, і також з клікабельними посиланнями, з контактами досить зручно працювати. Практично всі ці агрегатори мають також можливості підписки або свої альтернативні сторінки в соцмережах, тобто канали в Телеграмі, наприклад, якщо вам зручніше користуватися таким способом і ознайомлюватись там з інформацією, підписуйтесь і будете мати свіжі підбірки. Або підписка на пошту і там терміном раз в два тижні буде приходити актуальна інформація, будете шукати, що вас саме цікавить. Наступний агрегатор – громадський простір. Та тут вас буде цікавити вкладка «Конкурси». Ось тут бачите в верхній такій робочій панельці. І також, якщо ви перейдете за нею, буде ось такий приблизно перелік актуальних конкурсів з датами. Далі просто по кожному посиланню ознайомлюватись детальніше з умовами. Вони вас можуть вивести на сторінку першоджерела. Іноді аплікації самі далі будуть там умови англійською мовою, але самі оголошення агрегуються, як правило, українською. І є календар, наприклад, ви можете просто орієнтуватись навіть в датах. Тобто ось такі ресурси. Доволі популярні. Вони зорієнтовані більше на фізичних осіб і на NGO. Тобто, фактично, навіть студент може легко знайти собі якусь певну ініціативу. Тут дуже багато малих грантів, розрахованих на невеликий обсяг коштів. Тому такі проекти під силу реалізувати кожному. Не потрібен якийсь певний консорціум. Наступний агрегатор – «Велика ідея», досить популярний. Також ви набираєте англійською «Big Idea», і тут є, як бачите, різні категорії. Конкурси, гранти окремо, подорожі. Також можна знайти собі дуже багато різних ініціатив і проєктів. Чим зручний, одразу показує суму і дедлайн, чим він мені подобається, наприклад, особисто. Наступний ресурс – Юністаді, але тут більше, гранти тут теж є, але він більше такий наукового, навчального характеру. Тут дуже багато можливостей для різних волонтерських поїздок, наприклад, такі ініціативи соціальні більшою мірою, але також досить корисний ресурс, як бачите, вкладка «Гранти» також присутня.
окремо ось конференції, літні школи, тренінги, наприклад. Тобто, як я вже сказала, він досить такий молодіжний і ініціативний. Кікіотех. Вас це має особливо цікавити, тому що він цей ресурс генерує саме проєкти щодо інновацій, інформаційних технологій. Він суто такий спеціалізований, налаштований саме на ту сферу, де працює, зокрема, інженерна школа «Нож-сфера». Також є можливості підписки, тобто тут є різні інформаційні матеріали. Можна шукати партнера, не просто грант, а, наприклад, якщо у вас вже є план в голові, але ви не можете створити повноцінний консорціум, або ви просто шукаєте інвестора, цей ресурс також дали рішення. Наступний. Пов'язаний з креативними індустріями, Український культурний фонд. Тут також є календар грантів. Ви можете подивитися, якось тут виглядає ця структура, має можливості досить такі широкі внутрішнього пошуку, тобто можна фокусуватися на різних секторах діяльності, чи це там стосується медіа, наприклад, чи ще якісь. Я згадала просто, що минулого разу були саме питання про те, де знайти ресурси для медіапроєктів. Це один з ваших варіантів, зокрема. Можна шукати там за дедлайном навіть, тобто є внутрішні можливості пошуку. Далі. Такий ресурс, як платформа, він теж такий більш спрямований на соціальні ініціативи, креативні індустрії, також досить багато інформації можна знайти. Ці, що я вже назвала, вони, в принципі, більше розраховані на національну таку складову і працюють, зокрема, і українською мовою, хоча там є і посилання і на міжнародні проекти. Далі йдуть деякі ресурси, які повністю англомовні і можуть вас вивести на більш серйозний рівень партнерської підготовки. Наприклад, ресурс LadInfo, тут також досить велика підбірка грантів є. Ось тут посередині пошуковій стрічці можна задавати, в принципі, стажування, якісь конкурси, але от в даному контексті я обрала складову гранти, і далі просто буде сформовано безпосередньо перелік з грантових пропозицій. Тобто також ресурс з внутрішніми можливостями пошуку. Кандид наступний. Тут серед пропозицій функціоналу вам треба ось шукати, наприклад, гранти для індивідуумів. Є варіант, дуже багато також пропозицій можна далі буде знайти. Або якщо це NGO, то шукаємо розділ Improve Your Non-Profit, і тут також є тренінги, гранти, тобто ось ці ресурси можна використовувати. Це функціонал цього ж ресурсу, якщо переходити далі за посиланням, наприклад, щодо грантів, як це виглядатиме. Так, наступний ресурс – це така досить велика європейська база донорів і меценатів, Європейський центр Дом філантропії. Тобто тут можна подивитися корпоративних і приватних донорів, зокрема. Далі, ну, з агрегаторами, це, звісно, також не вичерпний перелік, але цього, в принципі, цілком достатньо, щоб на перших порах підшукати собі якусь певну ініціативу, тому що інформація, в принципі, може навіть на цих ресурсах і дублюватися, оскільки вони просто збирають різноманітні актуальні пропозиції. Таких десяток, от їх цілком достатньо для початку роботи, для того, щоб залишатися апдейт, що називається, і слідкувати за актуальними пропозиціями. Далі декілька таких функціоналів, які стосуються донорів з інших груп, про які я говорила, за структурою капіталу. От, наприклад, самі популярні, які пропонують найбільше пропозицій. Серед міждержавних організацій дуже багато проєктів Світовий банк надає,
для того, щоб з ними ознайомитись, вам потрібно зайти на сайт банку, і тут є розділ Work with us, ну, працюйте з нами, і далі ми шукаємо програми, стажування, і потім вже йде далі там градація для тих, хто шукає кошти, для інвесторів, для партнерів, тобто можна тут також знайти велику кількість програм. Сайт Єврокомісії – це також клондайк, фактично, різних конкурсів, ресурсів. На одній з вкладок Єврокомісії ви можете знайти, якщо перейти з домашньої сторінки, знайти таку вкладку «Funding Tenders», і тут ви можете провести найближчий тиждень, в принципі, тому що поки ви все навіть перечитаєте, у вас це займає дуже багато часу. Якщо ви далі ось тут обираєте пошук можливостей, ви побачите декілька пріоритетних напрямків, і в кожному з них ви можете знайти досить велику кількість пропозицій. Вони тут згруповані за такими цільовими пріоритетами Євросоюзу. Ну, наприклад, там інновації, цифровізація, ось другий напрям – cohesion policy, тобто політика згуртування. Третій – це ресурси навколишнє середовище. У вас можуть бути багато проєктів, пов'язаних з п'ятим напрямком – безпека і захист, тобто там будуть і космічні технології, зокрема. Є варіанти, коли там добросусідство, процвітання, тобто ну, кожен собі може знайти різну тематику, ви переходите по кожному з напрямку і далі вам буде надаватися генерований перелік актуальних пропозицій, в яких проєктів Євросоюзу ви можете взяти участь. Можна використати ось такий пошуковий портал, наприклад, знову ж таки, це внутрішні можливості сайту Єврокомісії, це ми все виходимо з функціоналу цієї платформи, і тут є такий ресурс, шукаємо можливості і тендери, та можемо, ось я тут задавала, наприклад, коли робила, нарізала скріншоти гранти, мені ось дало 766 актуальних пропозицій на сьогоднішній день. Ви можете подивитися одразу дедлайн, коли стартувала пропозиція, коли буде завершуватись прийом заявок, і зорієнтуватися. Можна обирати тематику, орієнтуватися. Ну, фактично, це зараз поки що актуальні, тому що це на 2021-2027 рік оголошені. Досить багато їх. Можна знайти умови цих конкурсів, користуючись ресурсом Eurolex. Тут одразу зібрана, одразу і фактично вся законодавча база Єврокомісії. Дуже багато пропозицій на всіх мовах Євросоюзу. Ви можете прочитати тут актуальні конкурси, ознайомитись. Єдиний нюанс, що, в принципі, коли ви працюєте з європейськими проєктами, то, скоріше за все, в більшості випадків, це треба юридична структура. Її потрібно або консорціум взагалі, її потрібно цю юридичну структуру зареєструвати на сайті, отримати такий код PADOR. І він є актуальним, в принципі, з моменту реєстрації, тобто кожного разу ваша організація буде фігурувати там під таким кодом. От університети подають на Erasmus конкурси, заявки декілька років підряд, незважаючи, наприклад, на те, що цього року змінювалися умови і повністю структура аплікації, все одно ці коди залишилися актуальними, і організації, перш ніж подати заявку, входять під своєю ідентифікацією, під цим кодом. Зареєструватися можна на цьому ж самому сайті Єврокомісії, ось приблизно функціонал, я так сфотографувала, щоб ви виглядали, побачили, як це виглядає. Ну, звичайна форма, в принципі, реєстрації, анкета, нічого там особливого не потрібно, крім знань англійської мови і знань якихось реєстраційних основних відомостей про вашу організацію. По урядовим структурам, самим основним, які зараз багато працюють в Україні, це СІДА, наприклад, цей ресурс, чим відомий, це Швеція, вони дуже підтримують різні там енергетичні ініціативи, урбаністичні, тобто зараз у нас в світлі децентралізації дуже багато ініціатив вони реалізують, можна до них звертатися. Також на сайті можемо шукати або функціонал використовувати пошук полів і грантів, або
ось тут оголошення і пропозиції, ще один варіант. Так це виглядає, коли переходиш далі. Ну, тобто, треба користуватися саме ресурсами далі сайту. Ось посольство Фінляндії, наприклад, такий має функціонал. Тут треба розділ співпраці у сфері розвитку. Вони теж дуже багато малих грантів пропонують. Посольство Федеративної Республіки Німеччина, ось, зокрема, проекти з прав захисту людини. USAID, окрема історія. Дуже багато також пропозицій зараз для громадянського суспільства, для студентів, для індивідуумів, які працюють в Україні. Ось так виглядає їх сайт. Також вибираємо розділ Work with USAID, і тут є можливості, фонди, пошук фондів. Ну і тобто далі вже переходимо, що саме там цікаве, чи кар'єра, чи гранти, шукаємо ресурси. Є такий агрегатор уряду США, досить зручний, Grants.gov, і тут також можна знайти дуже багато інформації по грантовим пропозиціям, які пропонуються Штатами. Єдиний нюанс також. Для того, щоб ви могли працювати з урядом США, вам потрібно зареєструватися в системі SAM-Government. Деякі дуже лякаються цієї процедури. У нас є, наприклад, окремі експерти, фізичні особи, які консультують з цих питань, і просто навіть за виплати якісь окремі реєструють NGO в цій системі. Хоча, по суті, знову ж таки, нічого там надскладного такого немає. Ось так виглядає функціонал цієї структури, цього сайту, точніше. Да, ось якщо у вас буде готовий реєстраційний запис після того, як ви пройдете реєстрацію, це буде виглядати приблизно ось так, що ви внесені в базу. Ну, проблема в тому така невеличка, що база підв'язана завжди під номер телефона конкретно. Кожного разу, щоб зайти, вам потрібен буде такий ось разовий код системи безпеки. Причому, щоб зареєструватися в цій системі, вам спочатку треба ще отримати два коди. Один із них – DANS number, для цього нам потрібен ось цей ресурс, що ви зараз бачите на екрані, тут ось вкладка Get DANS number, і далі ви заповнюєте анкету, протягом 10 днів вам приходить автоматична відповідь, і з цим кодом ви звертаєтесь наступний крок до натівських структур, там отримуєте ще один код, NKH. Також є функціонал на сайті НАТО для того, щоб отримати цей код. Після того, як у вас є два цих кода, також анкета розглядається десь приблизно тиждень, 10 днів, ви можете звертатися тоді до реєстрації в СЕМ, вважати її завершеною. Там заповнюється досить така велика анкета про вашу організацію, але після цього ви можете вважати, що реєстрація відбулась. Єдине, що на адресу реєстратора от Сполучені Штати Америки ви ще повинні будете продублювати і відправити ось такий лист, підписаний керівником організації. Десь там за місяць він доходить авіапоштою. В принципі, про це ви бачите потім відображення в базі, і ви можете вважати тоді, що ви отримали цей код, але після цього всі проекти Сполучених Штатів для вас відкриті. Ну, тобто, ці нюанси треба знати, якщо ви хочете працювати з цими ресурсами, бо іноді витрачають час, готують аплікацію і не помічають цієї умови, що потрібна реєстрація в СЕМ. По суспільним донорам, просто коротко пройдусь, фонд «Східна Європа», наприклад, фонд демократії, фонд Еберта Шпіттінга, ми про них вже сьогодні вранці згадували, у кожного, тобто, свій сайт, шукаємо функціонал, які вони пропозиції надають, вони, як правило, постійно діючі. Далі функціонал, наприклад, фонда Конрада Аденауера, ось фонди Рокфеллера, фонд Сороса, наприклад, Стюарта Мота, ресурси. Також на кожному з них можна щось підшукати. Далі, по сучасним трендам, для того, щоб не звертатись до крупних донорів, дуже багато компаній зараз починають працювати і індивідуумів для того, щоб збирати кошти
простіше, якби серед своїх або серед рів, звідси і назва пішла, серед друзів, так? Це можливість знайти ресурси у широкої аудиторії за досить короткий час. Зараз завдяки соціальним мережам і електронним ресурсам це взагалі досить просто. Просто навіть серед мережі своїх прихильників, ваших друзів і контактів у соцмережах. І це можливість заробити велику суму, фактично не проводячи жодної якоїсь попередньої активності. Єдине, що вам потрібно, це якась певна історія, яка чіплятиме аудиторію, прив'язка до якоїсь події. Ну, наприклад, ви збираєте кошти там на проведення якогось марафону чи організацію якогось фестивалю, чи для певної якоїсь ініціативи, і за рахунок от донації, в тому числі от за рахунок краудфандингових платформ, можна, умовно кажучи, там по гривні від кожного з вашого прихильника, заробити велику суму коштів за рахунок їх благодійництва, їх жертовних своїх внесків, і ви швидко реалізуєте свою ініціативу. Єдине, що тут є також нюанси: публічність, звітність, прозорість щодо реалізації таких проєктів. Тобто все має бути на очах у аудиторії для того, щоб вони могли проконтролювати, що дійсно ці кошти пішли на реалізацію цієї ініціативи, яку ви запланували. Це один от з таких сучасних компаній, трендів фандрейзингових компаній, коли ми не шукаємо донорів, а саме звертаємось до таких рівних собі партнерів. Ще можна назвати серед останніх новацій онлайн-донації, коли заповнюються навіть такі, готуються як електронні паспорти жертовництва і розсилаються електронною поштою по крупним якимось бізнесовим структурам, і вони готові вносити свої кошти. Або написання спеціальних програм чи застосування програмного забезпечення для того, щоб в самих соціальних мережах могли звичайні пересічні громадяни відшкодувати вам якусь певну суму чи пожертвувати. Да? Дуже багато на різних сайтах ви зараз, якщо користуєтесь іноземними ресурсами, можете побачити таку піктограмку, де там донейшн, і це вже стає поширеною такою практикою і добрим тоном, скажімо, і рівнем розвитку організації, якщо вона здатна подбати про такі можливості фінансування. І це виглядає досить солідно. Дуже багато інформаційних технологій зараз на варті от підтримки таких ініціатив. Тут ви можете побачити декілька таких краудфандингових платформ, які створені саме для того, щоб зібрати суму під якусь ініціативу. Це декілька ось іноземних, наприклад, Юле або Готео, одна з самих таких останнім часом популярних, WeMakeIt. Це може будь-яка приватна особа, навіть ви фактично можете, ну, на бажання, да? Це може там людина навіть збирати собі якийсь подарунок. Це дуже такі прозорі ліберальні умови на цих платформах. Тобто це не обов'язково має бути якась глобальна ініціатива. В принципі, завжди є шанс, що вас підтримують. Ось український агрегатор, це така краудфандингова платформа, велика ідея. Дає можливість такого окремого підресурсу в рамках цієї великої платформи спільно кошт, і ви там можете зібрати кошти на реалізацію певного проєкту. Щодо програмного забезпечення, яке призначене для того, щоб допомогти різним організаціям, є такий програмний продукт, наприклад, для NGO зараз Salsa, який дозволяє адмініструвати ці процедури щодо збору коштів, пов'язані там з інструментами цифрового маркетингу, онлайн фандрайзингу. Ну, я зараз це все не на правах реклами, це ті, які я знайшла і на які я з тих чи інших причин звернула увагу, що вони можуть бути допомісними. Тобто, якщо ви готові
працювати з іншими, це завжди чудово. Я просто зараз кажу про самі можливості, які можу навіть не називати назву. Ось ще один ресурс, який останнім часом використовується досить активно, Snowball Fundraising. Чим він цікавий? Він дає можливість формувати так звані text to give message. Тобто це використання такого текстового словосполучення, на це, і це повідомлення може розсилатися різним потенційним клієнтам, і якщо вони його, ну, умовно кажучи, там спрощено натискають у себе на якихось платформах і на своїх ресурсах, то ви одразу автоматично будете отримувати певне фінансування від них. Але потрібна попередня реєстрація, отримання там спеціального номеру телефону у базі за допомогою цих от ресурсів. Тобто, ось так, таким чином ці інструменти працюють за допомогою яких якихось певних таких технічних маніпуляцій на перших порах, ви можете в соціальних мережах фактично заробляти кошти просто за рахунок таких онлайн-пожертвувань, онлайн-донейшнс. Ну, це не суто робота з донорами, але це також можливості для отримання фінансування, які останнім часом популярні. В принципі, статистика говорить про те, що на сьогоднішній день вже 72% невідомих організацій світу заробляють ось таким способом, що приймають пожертви на своєму вебсайті. Тобто це з одна з таких останніх технічних новацій. Є різні інструменти, там кредитні картки більш за все, але зараз уже фактично навіть ці цифрові інструменти використовуються такі, навіть плата от в біткоїнах. Тобто є різні варіанти. Ну і на завершення останній пункт нашого з вами плану це щодо стратегії. Як я вже говорила, шукати ресурси легше, коли ви робите це системно, а не просто під якийсь конкретний проект. Якщо, ну, звісно, тут мова йде більше про організацію, тому що в неї є більше можливостей навіть людських ресурсів для того, щоб організувати якогось певного працівника і відвести на нього значну частину такої системної роботи. Але, в принципі, якщо ви робите це суто для себе, то, ну, питання тоді просто в правильній організації вашого часу для того, щоб моніторити ці ресурси постійно і створити собі якусь певну базу даних, з якою ви зможете працювати. Як виглядає приблизно фандрейзингова стратегія і як вона будується, за якими складовими? Команда, відповідальна особа, потім мають бути якісь певні KPI, критерії щодо того, як ви можете вважати, наскільки ефективно ведеться ваша робота в цьому напрямку, ви їх самі для себе в першу чергу встановлюєте. Ну і, звісно, потім, якщо є можливість звітуватися, то це буде корисно і для інших. Є необхідна постійна робота щодо стеження за донорами, системність, створення бази партнерів, з якими ви вже працювали, і підтримання зв'язків з ними, моніторинг, спілкування, постійне повідомлення громадськості про вашу діяльність, зокрема, ну і бездоганна репутація – це все такі складові для побудови ефективної фандрейзингової стратегії. Як масштабувати свій вплив для того, щоб збільшити ці можливості залучати ресурси? Ну, це стосується, в принципі, прописано як для юридичної особи більше, хоча якщо абстрагуватися, то це можна застосувати до будь-якого індивідууму, фактично. Тобто ви повинні напрацьовувати свою базу реалізованих проєктів, мати актуальну інформацію про те, що вами вже зроблено, ділитися про це, повідомляти для того, ваші сторінки в соцмережах повинні бути ілюстратором ваших успіхів для того, щоб всі орієнтувались в
ваших активностях останнім часом, в тому, з ким ви працюєте, для того, щоб ваша репутація будувалася і на зв'язках, в тому числі, не тільки там на ваших програмних якихось документах, сертифікатах, які ви накопичуєте, історіях успіху. Це також люди і зв'язки, особливо в сучасному світі. І дуже багато можна зробити проєктів навіть ресурсами однієї особи в організації, якщо їх зібрати з різних куточків країни, то буде готовий, скажімо, консорціум, який навіть буде більш виграшно виглядати, ніж, можливо, якась організація, яка вже працює в одному регіоні, але навіть тривалий період часу. Можна працювати, якщо мова йде про організацію, над якимись своїми буклетами, над розсилками, тобто шукати донорів і повідомляти їм про те, що про ваше вже напрацювання, якісь класти портфоліо власне проєктів, і також залучатися підтримкою волонтерів, тобто соціальна складова завжди в будь-якому проєкті має бути на сьогоднішній день досить сильний. От такі всі речі, вони дозволять вам будувати стратегію дійсно фандрейзингу. Ще хотіла показати вам на завершення один документ, ось, наприклад, як це може виглядати в такому візуалізованому вигляді, адаптовано під наші реалії. Це звичайний фандрейзинговий план такої невеличкої організації про те, як залучити ресурси, як це викласти на папері. Тобто ось такі речі можна навіть знайти в мережі, такі звіти є досить популярними, їх викладають, вони свідчать також на вашу користь, додають балів вам про те, що ви є лояльними, відповідальними і плануєте свою діяльність. Тобто ось такі банальні речі, як там телефонні дзвінки, підтримка якихось особистих зустрічей, вони можуть бути корисними в тому, щоб просувати ваші активності і інформацію про вашу організацію. Далі, що може бути корисним також створення, це також залежить, звісно, від розмірів організації, якщо ми говоримо не про одну особу взагалі. Створення якоїсь ради певної наглядового органу, який буде слідкувати за фандрейзинговими активностями, створення навіть певного фонду, є можливості створювати endowment фонди, тобто навіть якусь суму класти на банківський рахунок і на розвиток, яка буде потім застосовуватись для подібних активностей. Тобто ці всі речі також є можливими, але саме основний момент – це скласти потенційний перелік потенційних ваших партнерів і намагатися побудувати з ними контакти і повідомляти їм про те, що ви можете їм запропонувати. Ось ці всі речі будуть працювати на вашу капіталізацію, тобто наведення порядку у своїх власних записах, у своїх власних речах досить часто може стати передумовою того, що ви в майбутньому будете заробляти більше, чого я вам і бажаю. А тепер, як я обіцяла, останні 10 хвилин вашої уваги, я буду рада відповідати на ваші запитання, якщо зможу. Так, зараз перейдемо в чат. Є питання в чаті, яку б ви порадили платформу для більш детального вивчення питання, як правильно писати проєктні заявки? В принципі, оті платформи-агрегатори, які я називала з самого початку, у них є розділ навчання, і там можна підібрати якісь навіть онлайн-курси щодо написання проєктів. Потім сайти урядових структур, на які я звертала увагу. Також є розділи на даних сайтах підвищення кваліфікації. Тобто от все, що стосується навчання, можна акцентувати увагу там.
І посібники, які видають ось ці урядові структури, те саме USAID, яке я сьогодні згадувала, от просто там методичні рекомендації з грант-райтингу, або та сама Єврокомісія дуже багато дає ресурсів, які сьогодні перекладаються українською мовою. І там ось ці речі, фактично такі підручники, посібники, гайденс, вони будуються із змісту наших двох семінарів разом, тому що вони завжди будуть містити базу донорів активну і от ті всі речі, які ми проговорювали минулого разу щодо структури аплікації, на що звертати увагу, як формулювати цілі, результати прописувати. Тобто це посібники урядових структур рекомендаційні, або це вкладки в межах платформ агрегаторів, які стосуються питань навчання. Через деякий час, 2 липня, буде ще одна зустріч запланована щодо грантових заявок. Ми плануємо там розглянути конкретні приклади по заявкам і, зокрема, і бюджету приділити питання, тому що такі виникали пропозиції для того, щоб обговорити про питання, як складати ті чи інші статті. І якщо у вас до цього часу будуть ще якісь пропозиції, щоб ви хотіли почути в рамках цього 3-го семінару по якимось конкретним проблемам, ви можете, в принципі, їх писати в чат. Я думаю, що мені передадуть, і я буду старатися підготуватися тоді і акцентувати на цьому увагу, якщо будуть якісь конкретні питання і приклади з життя, навіть ситуації, з якими ви стикались. Тобто третій захід буде такого по типу воркшоп більше, ніж лекція. Я буду показувати, пробувати готові проекти і аплікації, як це відбувалось на практиці, що було в них успішного, що поганого. Тому всіх запрошую. Тоді, якщо на сьогоднішній день по інформаційним джерелам питань немає, то я вам всім бажаю гарного тижня. Дякую за увагу і, мабуть, будемо тоді завершувати.